Гаразд. Гарний хлопчик на Слардарі телепортувався в міт. Він нарешті купив собі дагера та застанив Акса. Так, це дуже-дуже-дуже гарний стан від C9 Ної. Так, Акс не розуміє, чому його дагер збивається, але ж на ньому висить доторкнувшись ядом. Яд не розумію, не знаю, як буде українською мовою яд. Так, Феєро на інвокері. На інвокері Феєро дуже гарний білд, в нього є міда.